Закарпатському академічному облмуздрамтеатрі імені братів Шерегії відбулось урочисте відкриття великої сцени. З 1 лютого впродовж 2,5 місяців тривав ремонт. Це перша реконструкція сцени за останні 34 роки. Проводили ремонт за кошти Угорщини. Вартість робіт склала 160 мільйонів форентів. Наслідком є придбання, заміна світлового, звукового обладнання, повний ремонт планшету сцени, ремонт поворотного кола нашої сцени, котрий не працював вже впродовж 20 років, придбання і встановлення потужного професійного проектора, так званий одяг сцени був замінений, той чорний, на якому ви привикли бачити вистави нашого театру. Оновлення світлового та звукового обладнання відкриває багато нових можливостей. Новий мікшерний пульт нині є найкращим в Україні, зазначає звукорежисер Павло Файван. Він є цифровим і на ньому значно зручніше та практичніше працювати. У нас не було, наприклад, моніторних ліній, тепер ж це появилося, є в нас звук у фоє. У нас на першому етажі, на другому, на третьому етажі виведено все. Тим добре, що тут є багато, по-перше, каналів. Ми можемо зробити велику можливість мікрофонів. Так, ми маємо можливість тепер зробити це з 100 каналів. Ми можемо зробити певну оркестр. От є в нас, бувають, багато приїжджають цікавих спектаклів, там є 80 людей. І в нас не було можливості зробити це озвучити. І можна багато робити цікавих програм, сцен писати, так же само, як по світловому пульті. Відновило роботу поворотного кола сцени. Це дозволить значно зекономити час при зміні декорації. На все обладнання підрядна організація надає гарантію від 1 до 3 років. Однак зазначають, якщо правильно всім користуватись, воно прослужить до 20 років. Поміняли накриття пола повністю, відремонтували поворотний круг, який весом в 35 тонн, не так просто зробити це, в принципі, відремонтувати. Актор і режисер Василь Шершун зазначає, завдячуючи новим технічним можливостям, глядачі сприйматимуть вистави зовсім по-іншому. Крім того, творчий колектив нині працює й над новим репертуаром. Театр, коли актори грали при свічках, це театр вже позавчорашнього дня. Так починали наші українські корифеї, закарпатські корифеї. Зараз театр має бути оснащеним на тому рівні, на якому оснащений світовий театр. Щоб глядач хотів іти дивитися на яскраве світло, на цікаве світло, на тонкощі лазерного дійства, на тонкощі, от, наприклад, цієї ж машинерії сцени. Першу виставу на великій сцені глядачі зможуть побачити вже 8 травня. До цього часу співробітники театру мають повністю освоїти обладнання та звикнути працювати в оновленому середовищі.